Владислав Мусієнко, який провів майже кожен день насправді на Майдані. З першого дня це було 21 листопада, так? Доброго дня, Влад Мусієнко, фотограф агентства «Уніан» з нами. І ми хочемо розказати трохи, ми будемо розказувати, я думаю, від сьогодні і до кінця листопада, будемо довго, надіюсь, ми будемо згадувати кожен день революції, як все починалося, як все тривало, чим все закінчилося. Ну і знаємо всім, чим все закінчилося, і триває насправді досі. Так, на жаль, це не дуже весело все зараз, але тим не менше, революція гідності відбулася, може зараз не так, як нам би хотілося, так, Влад? Не все так, як би нам хотілося. Майже завжди не буває так, як нам би все хотілося. Але ми, напевно, ти не шкодуєш про те, що ти пережив тоді. Звичайно, це можна тільки мріяти про те, щоб потрапити в таку ситуацію, фактично. Біля свого будинку. Біля свого будинку. Біля Уніан, да, ти маєш на увазі. Так, агенція Уніан – це для не киян. Це Хрещатик 4. Ну, це Європейська площа. Це Європейська площа. Це, власне, місце, куди відбігали іноді. Це місце, де можна було пересидіти ніч, якщо ти чергував. Можна було зігрітись, випити чаю, злитись, звичайно. Колеги приходили, ми допомагали їм зарядитись трошки. Ну, можна було сховатись від Беркуту, наприклад. Коли так, 22 січня, пам'ятаємо, як перші загиблі були, так, на вулиці Грушевського. Пам'ятаємо і Нігояна, і Жизнєвського, так, які загинули, власне, 22 числа, коли о 8 ранку, приблизно, якщо я не помиляюся, з Грушевського Беркут гнав людей. І, власне, так, можна було забігти, напевно, будівлю агенції «Уніан» на Хрещатику 4, яка одразу там позаду Європейської площі. Важко все, звичайно, згадувати. Проєкт «Нового времени», так, сайту «Нове время» і журналу «Нове время» от запровадив такі от історію Майдану, так, і перша вона від Владислава Мусієнка. Перша твоя? Ну, так вийшло чомусь. Так. Перша чи друга, я не знаю. І ми так, от випередили нас колега, але це насправді добре, всі робимо спільну справу, нічого страшного, що випередили, ми теж надолужимо. Богдан Кутєпов збирає якісь свої відео з того, що він бачив, Нікіта Маккензін з того, що він знімав і бачив всі ці історії, надіюсь, зберемо знову і просто нагадаємо, тому що нагадувати треба щодня, мені здається, тому що може щось трохи забулося, або хтось зараз говорить, знає, що може, не треба було всього цього, і в нас не було б війни. Що ти думаєш про це? Я думаю, в нас не було вибору. Тобто люди вийшли, тому що вийшли. Їх ніхто не примушував. Хіба що пост Мустафи. Ти вийшов за покликом посту Мустафи. Я вийшов за покликом серця, і, звичайно, прочитавши цей знаменитий пост із декількох слів. Розкажи трохи, як все починалося. Ну, нагадай, я там читала початок, що ти був в оперному театрі. Я був в оперному театрі, в мене була зйомка, це ж якби переддень роковин Голодомору. І в опері йшла канадійського автора опера про Голодомор. Вона йшла англійською мовою, вона така досить статична і така тиха-тиха. І, ну, я там щось знімав, ну, це було, відверто кажучи, нецікаво і нудно. І, ну, я відчував себе зайвим, тому що звук мій був голосніший, звук камери голосніший за те, що відбувалось на сцені. Ну, і думаю, буду йти додому, і просто перед виходом зайшов в інтернет, прочитав Мустафу, де було написано: лайкайте, і коли нас буде 10 тисяч, або тисяча, то ми, да, собираємося. Ну, я був 500 там якийсь, не пам'ятаю. Ну, поїхав додому, перевдягнувся трошки, згідно з порадами в тому пості. І ми з дружиною разом поїхали на Майдан, де було людей 50 на той момент. Я просто пам'ятаю тебе дуже багато на Грушевській, на Майдані. Та. Думаю, ми всі одне одного пам'ятаємо. На жаль, сталося так, що дехто з нас там, от я говорю, наприклад, про Віталія Лазебника, так? Ну, це не на жаль, але його мобілізували, він став солдатом, так, в армії.
Думаю, там, якби тебе мобілізували, ти би, напевно, так само пішов. Так, когось не стало, на жаль. Там Віктора Гурняка, якого я також бачила тоді на Майдані, на жаль, не стало. Він також, він вибрав трохи інший шлях, він пішов добровольцем, не мобілізованим, але добровольцем, і загинув буквально недавно, 19 жовтня. Ще один загинув журналіст у вересні місяці. Ой, редакторська група мені допоможе, але тим не менше, да, дуже різні історії сталися після того. Я про Майдан хочу тебе запитати. Ти був і 20-го числа на Майдані, був, да, і бачив. Ну, я був все. Не самого ранку, але... ну, близько 10-ї ранку я зміг приїхати туди. Але що тебе, що ти зараз, якщо от рік там від, ну, перейти, що ти найбільше от пам'ятаєш то все? Бо іноді пам'ятається з навіть... З 20-го числа? Ні-ні-ні, з усього, да, з самого початку. Бо найбільший часом навіть не найбільші жахи, так, не смерті пам'ятається, щось, може, якісь маленькі деталі, які втім були дуже важливі. Ну, насправді я багато чого пам'ятаю і зараз іноді заглядаю в папки з фотографіями. У мене ще багато навіть... Не опубліковано? Тих, не те, що не опублікованих, тих, які я толком і не перебирав. Тоді, ну, все робилось дуже швидко, щось там віддавав на стрічку Уніану, решта просто складалась. Тепер заглядаю туди і так згадую. Але якщо просто, то найбільше це 18 лютого. Це було, ну, для мене це був найстрашніший день з усього Майдану. Тобто 20-го я вже там з'явився, коли вже приносили поранених і убитих в повний зріст в готель «Україна», де був такий пункт надання медичної допомоги. З ліворуч в холі, а праворуч просто складали тіла загиблих, накривали їх, там, заплющували їм очі. Але 18-го, якби, коли все це відбувалось, там, я був в основному на розі Інститутської і Шовковичної. Ще зранку, ще в день, да, так, коли люди почали. Ну, тобто я трошки побув у Маріїнському парку, а потім епіцентр подій перемістився туди, і я пішов звідти. І, ну, бачив на власні очі оцей наступ Беркуту, і це було так безнадійно абсолютно. І в якийсь момент я опинився в них за спинами. І як, ну, от перша хвиля Беркуту, вона зайнята протистоянням, да? Вона йде, вони наступають, вони відбиваються. А за ними йде хмара нічим абсолютно не зайнятих силовиків, які з цікавістю роздивляються навколо. І мені тут дійсно стало страшно, що я можу якось привернути до себе свою увагу. І я пішов за цією першою хвилею. І, ну, це було таке жахливе, насправді, видовище, тому що по Інститутській лежали люди, когось били, якогось чоловіка роздягали отут просто біля Нацбанку. Потім десь я прочитав, що це запобігали самопідпалення, вони таким чином. Ну і от, власне, до самої тої барикади це було таке перманентне побиття і протестувальників, і колег, там, на моїх очах пограбували колегу, забрали повністю всю техніку, в іншого забрали. Теж Беркут. Та, ну, силовики, якби їх важко розрізнити. Люди в формі, в шоломах. В іншого забрали флешку з відзнятим матеріалом, там, іншого ловили, не впіймали, ну таке. А як ти, от, ця інформація, ці ми постійно чуємо, да, або іноді знімаємо, я бачу часто на блокпостах, і не там в місті Сватово, якщо говорити про Луганську область, десь теж на півночі, в дуже-дуже тилу там фронту, а от, наприклад, луганські міліціонери, які там виходили насправді такими, знаєш, чагарями десь в Луганську, вони стоять на блокпосту в Щасті. Це крайній блокпост, і вони стоять на нашій стороні, на українській стороні. Хоча це міліціонери, дехто з них, особливо Беркут, були брали в Києві. Участь, так, і саме от, мені навіть там, не знаю, пощастило, чи як познайомитись з Луганську, коли після полону ми сиділи на базі Беркута, і вони розповідали, що 18 числа вони зачищали профспілки, будинок профспілок. Тобто саме ці конкретні люди, які говорили зі мною, тим не менше, вони намагались нас врятувати тоді в Луганську з оператором. От я до сих пір не можу зрозуміти, як же ж відноситися до цих людей, як же ж після всього, що ми бачили, пережили, після всієї брехні, пам'ятаєш, як, ну, брехали постійно там Міністерство внутрішніх справ,
читав, їхні прес-релізи просто ну, на голову так, не налазили, так. Ти знаєш. Як ти собі це пояснюєш зараз? Я собі ніяк не пояснюю. Пояснюю тільки тим, що люди от так розуміють свій обов'язок. Можливо, ну, неможливо, а те, що в них був не якийсь недостаток інформації про те, що відбувається на Майдані, це теж однозначно. Це пропаганда, це макарони на вухах. Тобто і те, що було в Києві пропаганда, і те, що зараз на Донбасі, це теж через це ти вважаєш? Через ні, пропаганду? Ну тут інформація з'явилась інша, тут трактувати двозначно не можна людині. Це є війна, це є напад, агресія і ну, обов'язок захищати країну. Але я маю на увазі, якщо говорити про вже інших, так? Про, там, про цивільне населення, про тих, хто на окупованих територіях живе, чи про тих, хто взяли зброю з тої сторони, там ж також є українці. Це теж наслідок пропаганди нашої журналістської, російської. Там, так, це є наслідок пропаганди нашої журналістської, російської і недостаток нашої української пропаганди. Слухай, не справляємося. Слухай, а от ну ми говоримо зараз про Майдан. Сьогодні говоритимемо ще, до речі, про те, що Київрада зараз проводить слухання сьогодні про те, щоб перейменувати вулицю Інститутську, вулицю Героїв Небесної Сотні. Говоритимемо з Євгенією Закревською про те, що з адвокаткою Героїв Небесної Сотні, про те, як рухаються справи з покарання винних, хто вбивав власне Героїв Небесної Сотні. Про це все і закликаю, телефонуйте нам, будь ласка, в скайп, наш скайп громадське нижнє підкреслення ТВ, висловлюйтесь з приводу цієї думки, з приводу того, чи варто називати вулиці Героїв Небесної Сотні, і взагалі, що ви думаєте про те, що досі справи щодо Героїв Небесної Сотні, щодо покарання винних у їхньому вбивстві не розкриті. Як ви це собі пояснюєте, як ви це оцінюєте? Чи пояснюєте ви це війною, що не час, не до цього зараз? Чи все ж таки тут є якась інша причина, що ці справи так довго затягують і так довго розслідують, зокрема, справа судовника? Я тебе хочу запитати, я тебе в зоні антитерористичної операції якраз не бачила. Ти не їдеш, ми з тобою не перестрілись. Ти їздиш? Ну, я був там один раз, так. Чого ти не їздиш? Якось це свідомо, це не виходить. Складається. Не складається. Так. Тобто, я кілька разів збирав, ну це насправді ну, такі подробиці не складається, скажімо так. Але хочеться. Ну, завжди хочеться. Фотографу завжди хочеться. Фотографу завжди хочеться. Але ну просто бачиш, от маємо історію там того самого Віті Гурніка, який там попрацював трохи фотографом і перейшов в інший, так? На іншу сторону, ну не на іншу не сторону, на іншу, а став типу в іншій якості, так, пішов воювати. А ти ніколи про це не думав як фотограф? Як фотограф, ні, не думав. Тобто ти хочеш залишатися в професії, хочеш працювати, така річ, як там захищати батьківщину. Ти вважаєш, що твоя роль ні, ну чому? Важлива тут? Просто моєї підготовки ну, на даному етапі, мені здається, ще недостатньо. Толку з мене, як з військового, мінімально, насправді. Як фотограф, мені здається, я можу принести більше користі, висвітлюючи якісь події. Добре, хотіла запитати, якщо повертатися до теми Майдану, і ми показуємо, прошу показати ще фотографії влади, якщо можна, на сайті «Нового времени», от, власне, історія Майдану от Владислава Мусієнка, тут про Євромайдан і так далі. Я тебе хотіла, щоб ми не говорили про всі, знаєш, смерті зразу, а про якісь такі, знаєш, милі моменти. Тобі пригадуються якісь деталі такого якогось добра? Добра, знаєш? Так, добро, ну, весь Майдан, фактично, це було одне велике добро. Ну. Але бачу, там квіти в тебе. Я це бачив саме так. Ну, це якраз це 18 і 20, число. Права картинка 20. Так, а от раніше, якщо можна повертати, там квіти були. Квіти, так, да, це біля намету. Намет, що стояв біля сходів, які ведуть до Жовтневого палацу, да? Там був намет правого сектора, і вони там проводили свої тренування вечорами. Ну, я іноді до них заходив просто ну, познімати, бо вони так живописно, в них все це відбувалося. І одного разу просто бачу якась така нетипова ситуація. Хлопці якось прикривають щось там за спинами. І потім, це, мабуть, було
не пам'ятаю. Одним словом, вони раптом встали на коліна перед дівчатами, дістали букети і освічились в коханні. І там стоїть такий трошки видно з краю ряд хлопців з щитами в обладунках. Вони всі там щинили такий галас якийсь. Ну так це було романтично досить. Потім вони сиділи ці пари біля діжок, в яких горів, ну, грілись там щось. Воркували. Та багато було насправді історій і якось там кохання. Навіть я пам'ятаю одруження. Ну, весілля я знімав один раз з майданівцями, ну, між собою. Ага, між собою. Да. І один раз якось наткнувся. Я весілля, яке приїхало просто в на метове містечко. Їх теж там дуже гарно приймали, біля всіх діжок чимось пригощали. Ми теж, до речі, в нас в студії раз була одна пара з Майдану, вони якраз з весілля, в весільному платі прийшли до нас, тоді пам'ятаю ефір вела я і Мустафа Найєм, який, бачите, вкликав там 21-го на Майдан, і менш ніж за рік, вже сам став депутатом Верховної Ради, там без 5 хвилин депутатом, так, тому що поки що вони всі кандидати, присягу ще не прийняли. Влад, я дуже дякую тобі. Я хотіла про плани запитати. Купу цього ж матеріалу, і я говорю часто з фотографами, є плани якихось виставок? Можливо, запрошую десь навіть за кордоном ці виставки так, робити? Так, в мене проходить зараз виставка в Германії, вона відвідала вже Лейпциг, Дрезден, ще якісь міста Саксонії, а ось 17... Це твоя персональна? Так. 17 листопада, принагідно можу запросити, може хтось буде в Нюрнбергу. Відкривається виставка «40 світлин з Майдану». Це твоя? Так. Це. І тобі запропонували її зробити? Тобто хтось до тебе? Це ініціатива від таких товариств дружби між містами. Тобто Київ-Лейпциг, це їм дякую, вони організували виставку, знайшли спонсорів в Германії, які друкували фотографії. І, мабуть, якимсь чином про це дізнались, це Харків, Нюрнберг, міста-побратими, і вони теж запропонували провести в Нюрнбергу. А зараз до річниці Майдану? Оце ж зараз до річниці Майдану, я так розумію, то в них. Ага, а тут, ну, у нас вдома якось, ну, не до того просто, я думаю. Не до того. Шкода, але я думаю, що насправді ближче до річниці революції все це буде. Ми будемо мати купу фотографій, і думаю, і вже видаються перші книжки, так, цих історій з Майдану. Різні, насправді, там і роман. Я вже один прочитала, який видала Баба Галамага, такого собі незнайомого автора. Я один із Небесної Сотні, здається, що, якщо не помиляюсь, так він називається. Дуже насправді цікава історія. Влад, дякую тобі за те, що прийшов до нас. Дякую.